події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. День гідності та свободи. Україна згадує початок революції. Які пам'ятні заходи пройшли у регіонах та про що в цей день говорили люди? Евакуація пацієнтів. У Львові горіла обласна лікарня. Що спричинило пожежу та які наслідки? Не бояться покарання. У Карпатах продовжують нещадно вирубувати ліси. Чому браконьєрів ніхто не може зупинити? Іспанія проти. Чому Мадрид може заблокувати угоду щодо Брекзиту і чим це загрожує Лондону? Дата з гірким присмаком. Україна відзначає День гідності та свободи. 5 років тому на Майдані зібралися перші мітингувальники, обурені відмовою влади від європейського курсу. Протести тривали кілька місяців і завершилися кривавими подіями у лютому 2014-го. По всій країні сьогодні відбулися пам'ятні заходи. Як це було, розкажуть наші кореспонденти. У столиці молилися за загиблими. Сотні людей принесли до меморіалу квіти та лампадки. З усієї України приїхали родичі героїв Небесної Сотні. Ігор Гурик втратив на Майдані 19-річного сина. Часто запитував мене, каже, тато, я не розумію, чому люди вбивають один одного. Каже, ну, адже ми можемо в діалозі досягати якихось певних мрій. Рідних, в принципі, втрачаємо ми всі, але є різна смерть, а це ж молодий хлопець і син. Президент України пам'ять загиблих вшанував зранку. Разом із дружиною Петро Порошенко встановив лампадку до Христа на місці загибелі Героїв Небесної Сотні. У церемонії також взяв участь прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні Україна відзначає 5-ту річницю початку Революції Гідності, Євромайдану, мирного протесту за наше європейське майбутнє. Гідність та свобода. Для українців це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Це боротьба за свою землю, за самостійність, за незалежність. Революція Гідності стала логічним продовженням споконвічного прагнення до омріяної свободи волелюбного народу, який ніколи не мирився з тиранією та диктатурою. В Івано-Франківську студенти та містяни зібралися на вічі на центральній площі, після чого пройшли до меморіального скверу. Це все ж таки наші герої. Я стежила за всіма подіями. Я можу сказати, що зараз просто всі події перенеслися з Майдану частково на наш схід, і вони не припиняються. Пісні, вірші та молитви звучали і у Запоріжжі. Заходи проходили біля меморіальної стели, де 5 років тому збирався Запорізький майдан. І де в січні його розігнали Беркут та тітушки. Та за 5 років, кажуть люди, причетні до побиття десятків активістів так і не покарані. Тут був майдан і тут немає русських військ. То лише тому, що тут сформувалася за той час, вірніше піднялася, згуртувалася та величезна група людей, яка відстоювала мирний шлях. Згадували протестні дні і в Миколаєві. Після мітингу в центрі міста близько сотні людей пройшлися ходою до пам'ятника Героям Небесної Сотні і поклали квіти. Скорботну панахиду за загиблими героями Майдану та воїнами АТО провели у Рівному. На міському цвинтарі поховані 14 жителів. 3 перші могили з'явилися під час подій у центрі столиці. Решта полеглі на сході України. Коли перших 3 з Майдану привезли Храпаченка, Ратюняна і Панасюка, зробили тут місце. Я казав, що це буде алея героїв. Я не міг тоді збагнути, що тут стільки буде їх. У Чернівцях військові та волонтери принесли квіти та лампадки до могил Героїв Небесної Сотні та полеглих на Донбасі. Сподіваюся, що ця свідомість наша національна, вже не малоросійська, а саме українська, вона дасть поштовх все ж таки, що ми є українцями, є нація. Оце дійсно це змінило в свідомості людей. На знак пам'яті про всіх загиблих під час Революції Гідності запалили лампадки та поклали квіти до меморіалів майже у всіх регіонах. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер. Напівпорожня зала, напівнаповнений порядок денний та гучні заяви. Парламент продовжує традицію. По середах нардепи зазвичай не влаштовують законодавчих баталій. На чому сьогодні обранці акцентували увагу, про це в наступному матеріалі. У першу чергу в сусідній залі згадують День свободи та гідності. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на Майдані. Оголошую хвилину мовчання. Наші барикади просто перенесені з Інститутської
і Грушевського в Широкіно, в Станицю Луганську. І там зараз наші хлопці кожного дня захищають Україну і захищають весь вільний світ, як ми захищали Майдан 5 років тому. Низький уклін і вічна слава полеглим героям Небесної Сотні. У кожній фракції не оминають увагою сьогоднішній день, підсумовують і те, що вдалося зробити за 5 років, і те, чого не вдалося. Тепер ми чітко розуміємо, ми інтегруємося в західний світ. За ці 5 років дуже багато для цього зроблено. Це і безвізовий режим, і угода про асоціацію, і товарообіг з Європою. Тільки там 10% населення стало жити краще, 90% населення перетворили на жебраків. 3 рази падіння національної валюти, закриття цілого ряду підприємств, втрата територій. Оце все наслідки 5-річного панування сьогоднішнього режиму. І тому завдання змінити його якомога швидше. І головне, не повторити чергового перевороту, тому що будь-який переворот – це відкидання країни назад. Люди вийшли за гідність, за Україну. А що отримали взамін? А взамін отримали приниження. Приниження бідністю. Гідність – це жити достойно. Гідність, за що боролися українці 5 років тому і продовжують сьогодні боротися, захищаючи країну. Це достойні зарплати, це достойні пенсії для ветеранів і пенсіонерів. Це сильна економіка, щоб були гроші на армію, на оборону, на соціальну політику, на підвищення добробуту кожного українця. Ну а далі порядок денний. Щоправда, зала напівпорожня, а на розгляді єдиний законопроект, який дозволить тим, хто живе на тимчасово окупованій території України, реєструвати шлюб у день подання заяви. Ми з вами маємо проявляти гідність і відповідальність за тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Криму, Донбасу. І тому, колеги, сьогодні, коли ми зробимо подарунок тим громадянам України, які приїдуть і впродовж одного дня, а не місяця, зможуть одружитися, створити власну сім'ю і в такий спосіб відчути підтримку держави Україна. Проте усі ці добрі наміри не вдалося втілити у життя. У Раді не було кому голосувати. Середа у нардепів наполовину вихідної, і сьогодні головна робота у комітетах. Перш за все бюджетному, де обговорюють кошторис. Питання субсидій. Якщо в бюджеті на 2018 рік 71 мільярд гривень був передбачений на субсидії, то в бюджеті на 2019 рік подали спочатку 55 мільярдів, тобто на 16 зменшили. Що в нас повернулося до другого читання? Зараз уже по строчці субсидії залишилося не 55, а 35 мільярдів. 35. А 20 мільярдів залишили на нікому поки не зрозумілу монетизацію, коли в грошовій формі будуть фактично комусь видавати гроші, а комусь не видавати. Ми вважаємо, що перед виборами, які будуть наступного року президентські і парламентські, це може виглядати як такий в готівковій формі хабар. Це не бюджет для людей, це бюджет для силовиків і бюджет для наших політиків, які зараз при владі, які йдуть на вибори. Для уряду на сьогоднішній день це головне питання – закрити соціальні якісь моменти, щоб не було гірше під час виборів. І друге – це закрити силовий блок, тому що очевидно, що адмінресурс, який знову ж таки потрібен для виборів, для них сьогодні ключовий, і це є розмінна монета, напевно, силовими структурами для того, щоб потім це використовувати під час виборчих кампаній. Окрім самого кошторису, Рада має ухвалити зміни до бюджетного та митного кодексів. Все за повною процедурою, тож завтра в Раді планують працювати до ночі, а поспішають так, тому що з'явився шанс отримати черговий кредит. Ми пішли по повній процедурі, і тільки в 6-й вечора в четвер, тобто завтра, буде завершений період, час відведений для депутатів для внесення поправок. Це означає, що якщо ми хочемо прийняти бюджет згідно процедури, ми мусимо дочекатися того часу. Після того можливі комітети, я думаю, що вони прийдуть швидко, і за моїм прогнозом, безумовно, ніч може бути непроста, але, безумовно, якщо ми приймемо бюджет вечір чи в ніч з 22 на 23 листопада, то це буде своєрідний рекорд. Як тільки бюджет буде прийнятий в тих пропозиціях і рекомендаціях, в тих узгоджених макропоказниках, в тих доходах і витратах, які були узгоджені з нашими міжнародними партнерами, транш від Міжнародного валютного фонду буде наданий зразу. Утім, для втілення амбітних планів коаліції треба знайти депутатську підтримку у вигляді голосів. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, Вадим Сфередонов. Подробиці телеканал Інтер.
Призначити Оксану Маркарову міністром фінансів, а нардепа Ірину Фріз міністром у справах ветеранів, пропонує парламенту Володимир Гройсман. Відповідні подання Кабмін уже спрямував у Раду. А на засіданні уряду сьогодні підбивали підсумки сезону дорожнього будівництва. Як впоралися та які плани на наступний рік, дізнаємося від Ольги Тарабинської. Ухвалення проекту держбюджету 22 листопада дасть можливість спокійно завершити поточний рік і планово розпочати наступний. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час чергового засідання уряду. Сьогодні воно розпочалося з хвилини мовчання в пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Хотів би сказати про те, що ми сьогодні відзначаємо День Гідності і Свободи. І він, цей день є особливим, я думаю, що в історії новітньої України, коли 5 років назад звичайні українські громадяни вийшли на майдани, площі для того, щоб захистити свою гідність, свободу, право вибору. І, на превеликий жаль, події, які розпочинались саме у ці дні, принесли нам величезні втрати. Тому я просив би зараз вшанувати пам'ять цих загиблих хвилиною мовчання. В Україні завершився сезон ремонту і будівництва доріг. Про це повідомив глава «Укравтодору» Славомир Новак. За його словами, чи не вперше за роки незалежності, він закінчився на початку листопада. А сьогодні, з урахуванням останньої постанови по перерозподілу коштів, на дорогах державного значення виконано 95% робіт. Нагадаю, що з цього року підписання актів виконаних робіт та зарахування коштів підрядним організаціям здійснюється тільки за результатами перевірки якості сертифікованими спеціалістами. Новак також повідомив, що на наступний рік у проєкті держбюджету на будівництво та ремонт доріг закладено 51 мільярд гривень. Це 75% надходжень від акцизів, які будуть спрямовані в дорожній фонд. Прем'єр-міністр підкреслив, що згідно з урядовою стратегією за 5 років якісними трасами з'єднають всі обласні центри. А пріоритетом, за словами Гройсмана, залишається захист життя та здоров'я учасників дорожнього руху. Ми визначили для себе за 5 років, ми з'єднаємо всі обласні центри хорошими, якісними дорогами. Приклади цих доріг вже є в Україні, по всім областям. Насправді ми будемо це продовжувати робити і в наступному році. Хотів сьогодні вийти з такою ініціативою і доручити Міністерству інфраструктури, Володимир Володимирович, будь ласка, працюйте, щоб ми подумали, яким чином ми можемо забезпечити дітей такими спеціальними засобами світловідражаючими, щоб їх було помітно під час там, кружки, школа, повернення додому і так далі. Я думаю, що це буде серйозний захист. Також Кабмін підтримав антирейдерський законопроект. У ньому, зокрема, зазначено, що реєструвати право власності зможуть тільки державні підприємства. Комунальні установи такої функції позбудуться. Також обмежать максимальну вартість послуг державних нотаріусів. Тепер законопроект чекає на голосування в парламенті. Ольга Требинська, Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер. Із 4700 злочинів, скоєних під час Євромайдану, більшість уже розкрита. Про це заявив Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань ГПУ. За його словами, 52 особи вже визнали винними в злочинах проти Майдану, щодо них уже ухвалені вироки і призначене покарання. 15 тисяч фігурантів ще перевіряють, майже 500 з них оголосили підозру. За офіційними даними, під час зіткнень на Майдані загинули 123 людини, із них 104 – це активісти, 17 – правоохоронці. У підозрі, у організації та вчиненні 73 вбивств, вчинених під час протестних акцій, повідомлено про підозру 56 особам, починаючи від колишнього керівника держави, завершуючи безпосередньо правоохоронцями рядовими. У суді, тобто вже завершено з обвинувальним актом, розглядаються справи стосовно обвинувальні акти стосовно 13 осіб, які обвинувачуються у більшості із цих вбивств.
В Україні сьогодні триває блокування доріг. У багатьох регіонах євробляхари знову перекрили траси. Не обійшлося без сутичок з поліцією. Натомість МВС зазначили, якщо власники авто з євро-номерами не припинять заважати іншим учасникам руху, то правоохоронці перейдуть до жорсткіших дій. Чи прислухались до них мітингувальники, розкаже Гліб Гаврилов. Євробляхери блокували дороги сьогодні. У Чернівецькій області вони перекрили трасу на межі з Хмельниччиною. Свої автівки зупинили на проїжджій частині та кілька годин ходили по зебрі. Не розблокували дорогу пікетники і в Полтавській області. Учора вони перекрили рух на виїзді з Полтави у напрямку Харкова. В інтернеті з'явилося відео, як розлючені євробляхери накинулися на фуру, яка намагалася проїхати через натовп. Водій вимушений був зупинитися. Коли вийшов з машини, його оточили і намагалися побити. Чоловіка захищала поліція. Але одному з пікетників все ж вдалося вдарити водія. Дві дороги були перекриті і у Львівській області. Євробляхери без зупинки рухалися пішохідним переходом неподалік міста Розвадів на трасі, що веде у Закарпаття. Блокували рух також поряд зі Старим Милятином на дорозі до Києва. Близько другої дня розійшлися. Складно було проїхати і по міжнародній трасі Київ-Чоп-Про районі Рівного. Сьогодні пікетники не блокували рух постійно, а перекривали смугу по черзі на 20 хвилин. У поліції повідомили про сутички, під час яких троє правоохоронців отримали травми. У Закарпатті міжнародна траса Київ-Чоп в облозі вже третю добу. Пікетники перекрили її біля КПП у селі Нижні Ворота. Кожні півгодини вони йдуть пішохідним переходом, через що утворюється затор. Потім на кілька хвилин рух відновлюють. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за блокування траси. Поліція закликає водіїв машин з євро-номерами розблокувати дороги і проводити акції, не порушуючи прав інших громадян. Як написав у твіттері очільник МВС, ліберальна лояльність до євробляхерів закінчилася. Якщо вони не підуть самі, поліція вдасться до жорстких дій, але у межах закону, зазначив Арсен Аваков. Патрульна поліція працювала так сьогодні цілу добу. Вони проводили роз'яснювальні роботи, також проводили регулювання, щоб транспортні засоби, які були заблоковані, проїхали через пішохідні переходи. Якщо не буде виконання вимог Національної поліції України, то правопорушники будуть затримані. Власники євро-номерів поки припинили свої акції, утім зупинятися на цьому не збираються. Гліб Гаврилов, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі бойовики сьогодні 5 разів накривали вогнем позиції наших бійців. Гатили з кулеметів та стрілецької зброї. Противник обстрілює, зокрема, і район Донецької фільтрувальної станції. Більшу подробиць у матеріалі нашого військового кореспондента Ірини Баглай. Глибше копаєш, довше живеш. Золоте правило піхоти. І хоча бійцям довелось прикласти чимало зусиль. Грунт, глина, яка важко піддається лопаті, та армійці змогли звести цілий підземний лабіринт. Укриття зводили під обстрілами та ризик того вартував. Тепер мають надійний захист, навіть якщо ворог вдарить із важкого озброєння. Накат бревен, земля, накат бревен, мішки, потім земля. Днями гуркіт гусеничної важкої техніки бойовиків став дедалі гучнішим. Та й рух з боку окупованої Ясинуватої на передній край пожвавішав. Постоянно гул техніки, танки. Слышим звуки гусениц, очень громко слышно, как они ездят. Бывает оттуда и по нам стреляют, все основновато где-то оттуда, с той стороны, с танка стреляли. У бойовиків часто відбуваються ротації. Можливо, тому на цій ділянці фронту жодної доби без обстрілів. Вчора був дуже такий, крепкий бой з використанням крупного этого самого вооружения. Ближе к 10 начали они с крупнокалиберного пулемета. Прицільно і зухвало бойовики намагаються розібрати укріплення піхотинців. Прилетело 14,5 ПТРД, работает ружье. Конкретно б'ють в одно місце, от по габіонам, там, де знаходимося ми. Таким вогнем намагаються заманити бійців і у пастку. Що, допустим, люди виходять на позиції. І вони визивають, щоб ми на позиції всі вийшли. Починає стріляти плотно. Під такий гуркіт ворожий снайпер маскує свій постріл. Напередодні під кулями опинився Олег. Боєць ані на мить не полишає свого спостережного поста. Від його пильного ока залежить безпека побратимів. Я коректую цілі, откуда, як наблюдатель, вижу, откуда йде огонь. Здесь все зроблено так, щоб військовослужбовці нормально, там, безпечно нес службу. Щитом для бойовиків слугує це село. Щоправда, всі тутешні будинки вже давно порожні, адже за ними найманці звели свої вогневі позиції.
Оттуда ведут огонь постоянно. За домов, за деревни. То есть у них там есть окопы, траншеи, нарыто, блиндажи есть. Донецька фільтрувальна станція – теж надійне прикриття для ворога. Наші військові не можуть придушити противника, не зачепивши її. Тож на вогонь у бік підприємства – сувора заборона. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Сьогодні українські десантно-штурмові війська відзначають професійне свято. Дату обрали не випадково – в день їхнього покровителя Святого Михаїла. Як святкували та чим дивували присутніх, бачила Лариса Зубенко. Танки, БТР, військові вертольоти, міномети та бригада українських десантників сьогодні вийшли на імпровізоване поле бою. На честь Дня десантно-штурмових військ на полігоні в Житомирській області провели показові тактичні навчання. За сценарієм дії почалися із атаки ворожого авіаційного удару. Десантники відтіснили ворога за 20 хвилин. Результати навчання засвідчили готовність військ до виконання завдань оборони держави будь-якої складності. Задоволений рівнем взаємодії, який продемонстрували всі учасники цих маневрів. Бо була і авіація сухопутних військ, і повітряні сили, і сили спеціальних операцій були задіяні в сьогоднішніх навчаннях і виконали свою роботу на відмінно. 14 десантників отримали із рук президента іменні нагороди. Офіцери – ордени імені Богдана Хмельницького, солдати – ордени за мужність. Всі вони – учасники бойових дій на сході країни. Бути десантником, носити це велике почесне звання, якби воно для кого не звучало. Тому що перед даними нашими військами десантно-штурмами стоять задачі трошки вищого характеру, ніж перед іншими. Носити просто його достойно, з гордістю і почесно. На честь свята бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади вперше вдягли берети кольору марун. От я 3 роки служу, і за ці 3 роки ми багато чого навчилися. Уровень намного вище. Намного. Озброєння армії змінилося в кращу сторону. По-друге, змінилося харчування в нас, ну і ще змінилися, так сказати, умови нашого проживання. Загалом українські штурмові війська відіграють важливу роль в обороні країни. 13 десантників нагороджені почесним званням Герой України. Лариса Зубенко, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал «Інтер». Об'єднати бази даних правоохоронних органів пропонує лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. За його словами, це допоможе зробити життя українців безпечнішим. Політик розповів про план реформування безпекового сектора в Україні і одна з основ цієї стратегії – подолання корупції. Як наслідок, має піти в минуле радянська традиція, коли силовиків використовують проти громадян. Що означає, в моєму розумінні, забезпечити або гарантувати безпеку? Перше, має бути професійне розуміння загроз, які є. Загроза номер один – криміналітет. Відповідно, на загрозу проти цієї загрози має бути збудована, забезпечена і ефективно працювати національна поліція. Загроза номер два – агресор зовнішній російський і в тому числі російські спецслужби. Загроза номер три – тероризм. Проти цієї загрози держава має вибудувати, створити давно, до речі, бойовий антитерористичний центр. Передбачити суттєве збільшення пенсії в бюджеті 2019 вимагають в Комітеті соцполітики. Там оцінювали результати пенсійної реформи. За словами народних депутатів, більшість українців зараз не отримують навіть мінімальні пенсії. Тож парламентарі вимагають підвищити виплати для військових пенсіонерів, чорнобильців та дітей війни. Також нардепи пропонують запровадити накопичувальну пенсійну систему. 57%. Тобто майже 6 мільйонів пенсіонерів живуть на 2 тисячі гривень. Такої катастрофи немає в жодній країні світу. Ми сьогодні зібрали найбільш фахове середовище і відпрацьовуємо вирішення ключових питань. Ви знаєте, що поштарі відмовляються без зарплати носити пенсіонерам пошту. У нас є випадки, конкретні сигнали про те, що привозять гроші, привозять пенсії, поштарка кидає сумку і не несе просто людям пенсію. І наші пенсіонери без пенсії.
Люди требуют, чтобы в бюджете 2019 года была предусмотрена реальная индексация и повышение пенсий. И это наше сегодня требование. Поэтому сейчас задача мобилизовать все усилия, чтобы при рассмотрении бюджета завтра было учтено наше требование по повышению пенсий и частичной отмены пенсионной реформы. Як просуваються реформи в Україні? Сьогодні цікавилися представники моніторингової групи ПАРЄ. Вони приїхали до Києва і зустрілися з депутатами у Верховній Раді, розпитували і про внутрішньополітичну ситуацію. За словами першого заступника голови української делегації в ПАРЄ, нардепа Юлії Льовочкіної, в державі зараз активно розвивається опозиційний рух. І головна мета цього процесу – об'єднати політиків та покращити життя українців. Як прозоро і ефективно здійснювати управління, зміцнювати довіру людей до державних установ та боротися з корупцією? Про це говорили в Римі на форумі партнерства. В якості спеціального гостя виступала голова Харківської обладміністрації. Форум щороку проводить Міжнародна організація права розвитку. Вона є офіційним спостерігачем при Генасамблеї ООН. Продовжить Світлана Шакера. У будівлі іноземних справ Італії в Римі зібралися представники півсотні країн світу. Це члени Міжнародної організації права розвитку та представники держав, які мають із нею спільні проекти. Обговорюють, як створити світ, в якому кожен жив би гідно та в рамках закону. Вже 3 роки організація працює із Україною. Якщо для деяких країн нагальними є проблеми гендерної рівності та доступу до якісних їжі та ліків, то в Україні найгостріші питання – це боротьба з корупцією та надання якісних державних послуг. Цього року від України в якості спеціального гостя на форумі виступає голова Харківської обладміністрації Юлія Світлична. Україна ще не член організації, але вже втілила у життя ряд успішних спільних проєктів. За сприяння європейців на Харківщині працює Центр надання адміністративних послуг. Міжнародні партнери допомогли встановити тут інформаційні термінали, систему електронної черги, навчили персонал. Тепер тут щодня обслуговують більше 3 тисяч харків'ян. В оригінальному центрі послуг надається близько 400 послуг. Це різні сфери. Це і пенсійного забезпечення, і соціального захисту населення, адміністративні послуги, такі як оформлення паспорту, здійснення реєстрації, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна. Генеральний директор IDILO Айрін Хан була у Харкові, інспектувала роботу центру. Я особисто відвідала Харків і бачила дуже цікавий центр надання адміністративних послуг населенню. Що стосується розвитку регіону, який нараховує 3 мільйони жителів, порівняно з іншими областями, Харківська має провідну роль у розвитку країни. За допомогою міжнародної організації в Україні почала працювати система електронних закупівель «Прозоро». Разом з IDILO Харківська область реалізує 3 основних напрями. Це реформа публічних фінансів, це реформа публічних послуг і це реформа публічного управління. Саме в рамках цієї співпраці Харківська область стала одним із регіонів для нової системи державних закупівель «Прозоро». Цю систему визнано кращою в світі. За 2 роки вона дозволила Україні зекономити на державних закупівлях 2,5 мільярди доларів. І зараз Світовий банк рекомендує її для впровадження урядам інших держав. Утім, проблема корупції турбує не лише українців. Корупція та організована злочинність позбавляють суспільства не менш як 5% світових ресурсів. Знищують інституції, є найбільшою проблемою незалежності правосуддя, і вони продовжують панувати в деяких частинах світу. Перед міжнародними партнерами голова Харківської обладміністрації розгорнула сьогодні український прапор, аби тут, у Римі, нагадати, що українці боролися і продовжують боротися за європейські цінності. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Рим. Не винуватим Дональд Трамп вирішив особисто втрутитися в скандал навколо своєї дочки Іванки через використання особистої пошти для службового листування. Чому спроби втихомирити пристрасті тільки ще більше їх роздмухали, знає Дмитро Анопченко. Поки команда президента намагалася розробити стратегію захисту та наполягала, мовляв, потрібна пауза, Дональд Трамп все ж вирішив втрутитися. Ще пак, улюблену доньку звинуватили. Причому зробив заяву не в Твіттері, як він любить, а особисто. Вийшов до преси і назвав всю цю історію фейк-ньюз, фальшивкою. Листи не були засекречені, як у Гіларі Клінтон. Вони не були видалені, як у Гіларі Клінтон, яка стерла 33 тисячі повідомлень. Іванка не робила нічого, щоб сховати свої листи. Я сьогодні дуже швидко вивчив це. Все є в президентських записах.
Якщо у повідомленнях, які писала Іванка чиновникам Білого Дому з особистої адреси, і справді немає нічого секретного, це все спростило б. Але демократи в Конгресі в цьому не впевнені. Тож, як і раніше, обговорюють можливість почати розслідування. Тим більше, що преса спіймала главу держави на протиріччях. Якщо послухати Трампа, то писати приватні імейли у службових справах, а саме це і робила Іванка, не таке вже й велике порушення. Втім, «Нью-Йорк Таймс» розкопала, що той самий Трамп навесні цього року намагався дати Міністерству юстиції команду порушити одразу дві кримінальні справи. Одну проти Хіллари Клінтон, вона, коли була держсекретарем, писала приватні імейли, а другу проти колишнього керівника ФБР Джеймса Комі, який начебто її покривав і гальмував розслідування. «Нью-Йорк Таймс» запевняє, Трампа вмовили не починати кримінального переслідування Клінтон і Комі тільки тому, що це загрожує йому особисто – імпічментом за перевищення повноважень. Ось преса й запитує, коли ж президент був щирим – навесні, вимагаючи кримінальної відповідальності, чи зараз, запевняючи всіх, що нічого страшного не сталося. Тож хочеш не хочеш, але ці дві справи тепер пов'язані і міцно. Адже якщо Іванка Трамп врешті-решт відбудеться лише легким переляком, то і до Хіллари Клінтон претензій більше не пред'явити. А карати свою улюблену дочку американський президент явно не буде. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Львові горіла обласна лікарня. Полум'я охопило дах будівлі. Довелося евакуювати майже 300 пацієнтів. 17 із них у тяжкому стані. Минулося без жертв, але збитки суттєві. Усі подробиці знають наші кореспонденти. Близько 11-ї години зайнялося на даху над відділенням судинної хірургії. Коли прибули пожежники, вогонь охопив майже 200 квадратних метрів покрівлі. У цей час оперували пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Жодної операції не переривали, кажуть медики. Усе завершили як слід, а вже потім вивозили хворих. Ми були в операційній. Так, якраз побачили дим зверху. Ну і ми закінчили операцію. І все, і нас евакуювали. Петро тиждень тому переніс операцію. Зараз чекає рішення лікарів, куди переведуть. Чоловік був у палаті, коли почалася пожежа. Каже, медики діяли злагоджено, паніки не було. Пацієнти допомагали одне одному. Не було страшно, тому що робилося все нормально. Хто може, я йду, я взяв того підвіз. Ну, тут якось наші люди, я наші люди. Зробили ми все, що могли. Вогнегасники використали всі. Позичили в сусідньому відділі, перекрили кисень. Перекрили всю електрику, все, що ми могли, ми зробили. Решту за пожежниками. Де саме загорілося і чому, наразі невідомо. Пожежі призначили найвищий рівень складності. Майже 100 вогнеборців прибули для гасіння. Через сильне задимання вони працювали по черзі. Стіни, по стінах штукатурка і обшивка очеретяна. Вона вся на горищі там. Ну, от в тих приміщеннях, які на горищі. Тому приходиться її всіх розбирати. Керівництво лікарні не знає, чому зайнялося. Головний лікар пояснює, приміщенню понад 100 років, дах дерев'яний. Саме у цьому корпусі через реорганізацію лікарні ще не встигли обробити стіни вогнетривкою речовиною. Ми обробили вже всі корпуса вогнестійкою рідиною. Зараз мали проводити якраз в тому корпусі обробку. Виділені під це гроші були, але ми перетворювалися в комунальне комерційне підприємство. Наші всі рахунки були закриті, ми не могли перерахувати гроші. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підпал». Адміністрація лікарні підраховує збитки. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Генеральна прокуратура почала розслідування у справі контрабанди деревини на Західній Україні. Там знайшли цілий потяг кругляка, а у документах значилось, що це звичайні дрова. Відомо, що якісну сировину звозили з різних регіонів України за сумнівними документами. Підозрювані в оборудках чиновники. Зараз під підозрою триває слідство. 7 вагонів лісосировини, яка відповідно до пояснень експерта, який був присутній на обшуках, являється неоднорідною, тобто, можливо, були підроблені документи з приводу постачання вказаної лісосировини. Крім того, 16 листопада 2018 року до Печерського районного суду направлено клопотання про арешт вищевказаної лісосировини з метою проведення подальших експертиз. Крім того, прокурори перевірили деревину в Ренійському порту. Це Одеська область. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що через порт йдуть контрабандні потоки. Експертиза підтвердила, деревина пошкоджена шкідниками і насправді є дровами.
Карпати тим часом і далі нещадно знищують. Лісовози із краденою деревиною їздять просто серед білого дня. Чому активізувалися лісові браконьєри і чому не бояться покарання, з'ясовувала Жанна Дучак. Киянин Євгеній Тавінок оселився в цьому гірському селі 4 роки тому. Планував створити тут центр для любителів усамітнення. Та замість тиші, каже чоловік, нині чує тільки безперервний шум бензопил і лісовозів. Зранку встаєш, везуть. В 6-7 ранку пиляють. ГАЗ-66, гружені, ЗІЛИ-131, вивозять деревину. Тобто живі смереки, живі ялини, буки. Пиляють деревину незаконно, переконує Євген. На самовільні рубки він постійно наштовхується в лісі. Вчора нагнав я людину, яка незаконно тут була, без документів. Пиляють, кидають серед лісу залишки, цінне вивозять, крадуть. Із браконьєрською вирубкою місцевих лісів постійно борються активісти, влаштовують рейди та облави. Ось цей лісовоз зі свіжою смерекою на кілька тисяч гривень хлопці затримали минулого тижня на виїзді з лісу. Цинізм і наглість взагалі немає меж. Якщо посеред білого дня в центрі села лісовоз без документів виїжджає і вивозить ліс. Щоб оцінити масштаби катастрофи, разом з активістами вирушаємо в черговий рейд лісами. І майже одразу натрапляємо на десятки пнів від свіжозрубаних дерев. Збитки на десятки тисяч гривень. От ми зараз прийшли, взяли свіжу ділянку, де ще ми не були. І ми побачили 50 на 50 квадрат, ми на місці знайшли 25 пнів за 5 минут. Я не розумію, чому правоохоронні органи і контролюючі органи не бачать цього. Це територія Косівського райагролісу. Його директор про самовільні вирубки знає. Пиляють дерева здебільшого місцеві жителі. Та ось завалити їм, каже, не в змозі. Мовляв, на підприємстві катастрофічно не вистачає працівників для охорони лісового фонду. Немає майстрів лісу, щоб людей, щоб можна було залучити для охорони лісу. Люди розраховуються, виїжджають за границю. Проблеми є. З кадрами дуже великі проблеми. Бездіяльна і поліція. Тільки за цей рік активісти направили до правоохоронців десяток звернень разом з переконливими відеофактами. Але в офіційних документах про сотні пнів після нелегальної вирубки не згадують. Кримінальні справи закриті. Начальник поліції виправдовується. Ми виїжджаємо на місце події, це є підтвердженням якимось протоколами і поясненнями. І це є підтвердження тими документами, які надходять до нас з лісгоспу, що там на тому участку була зроблена певного роду якась рубка, відклеймована. І ті, які ви виявили, вони незаконні. І то в кінцевому результаті виходить 2 або 3 дерева. Природозахисники публічно звернулися до керівництва Національної поліції та Міністерства екології, просять створити робочу комісію з фахівців, які пройшлися лісовими господарствами Прикарпаття та зафіксували виявлені активістами порушення. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Французький президент Еммануель Макрон зібрав уряд, аби зупинити масштабні протести, які охопили країну. Нагадаю, у Франції кілька днів поспіль водії, невдоволені зростанням цін на пальне, блокують дороги. Під час сутичок 2 людей загинули, 500 були поранені. Олена Абрамович розкаже більше. Контратакою у відповідь на наступ. Таку стратегію обрала французька влада, аби зупинити протести. Розгорнули активну кампанію в медіа, підкреслюючи, те, що відбувається, це не мирний протест, а дії радикалів та спроба дестабілізувати країну. Двоє загинули, 500 отримали травми і, звісно, серед них багато поліцейських. Ми не можемо більше терпіти расистські, ксенофобські, антисемітські та гомофобні інциденти, а вони дійсно відбуваються. І були зафільмовані. Безпека на першому місці. Один з протестувальників загинув, намагаючись зупинити вантажівку. Ще один помер, потрапивши під колеса автомобіля. Його водій, жінка, в паніці везла в лікарню дочку і врізалася в натовп демонстрантів. Чимало людей постраждали у сутичках з поліцією. Організатори врешті закликали блокувальників доріг повернутися додому, бо така хаотична кампанія налаштовує народ проти них. Блокували дороги, нагадаю, через зростання цін на пальне. Так французький уряд намагається зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Натомість малозабезпеченим громадянам пообіцяли субсидії для купівлі екологічніших авто. Ми зробимо все, що пообіцяли. Прогресивним, результативним шляхом змінимо систему податків. І таким чином буде вирішена проблема з викидами вуглецю. Такі наші цінності. Ми знаємо, що це необхідно зробити. Змінювати звички непросто, сказав французький президент. Він особисто не надто реагує на протести. Натомість продовжує офіційні візити до сусідніх держав. Останній – до Бельгії.
І якщо на вечері у бельгійського короля його не дуже турбували незручними запитаннями, то на зустрічі зі студентами Макрону влаштували міні-пікет. Тим часом протести автомобілістів у Франції дещо вщухли. Якщо у вихідні на демонстрації прийшли до 300 тисяч людей, то тепер їхня кількість не більше 10 тисяч. Так відзвітували в поліції. Та невдоволення політикою Макрона сягнуло рекордного рівня. Проти нього налаштовані 73% громадян. Така політика французького президента відповідає вимогам Євросоюзу і, зокрема, Паризької кліматичної угоди. Нагадаю, країни, які підписали, пообіцяли суттєво зменшити шкідливі викиди в атмосферу. І Еммануель Макрон, який так захищав цей документ, взявся до його виконання. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Іспанія саботує Брекзит. Мадрид заявив, що не підтримає угоду щодо виходу Британії з ЄС. Що не подобається Іспанії, чим це загрожує Лондону? В матеріалі Світлани Чернецької. Сильніші в Європі, написано на плакаті. Це Гібралтар, заморська територія Великої Британії. Тут теж голосували на референдумі щодо Брекзиту. І 96% місцевих жителів захотіли залишитися в Євросоюзі. Але оскільки більшість британців проголосували за вихід, Гібралтару теж доведеться попрощатися з Європою. Мова йде про територію площею всього 7 квадратних кілометрів з населенням 33 тисячі людей. До завоювання Британією у 18 столітті Гібралтар був частиною Іспанії, і Мадрид досі оскаржує його приналежність. Іспанія вважає, що має право впливати на долю Гібралтару, тож обіцяє заблокувати угоду, якщо Мадрид не запросять на переговори щодо Брекзиту. Гібралтар не належить Великій Британії, його представляє Велика Британія, але він їй не належить. Отже, ми вважаємо, що його майбутнє має вирішувати не Лондон та Брюссель, а Лондон та Мадрид. І якщо такі перемовини не гарантуються у тексті угоди щодо Брекзиту, нашому проєвропейському уряду доведеться голосувати проти такої угоди. У Лондоні запевнили, не проти участі Іспанії в переговорах щодо Брекзиту. Але дороги назад немає, і Гібралтару доведеться покинути ЄС, як і усій Британії. Ми абсолютно непохитні у нашій підтримці Гібралтару, його народу та економіки. І ми завжди вважали, що Гібралтар враховано в наших переговорах щодо виходу. Ми хочемо угоду, яка працюватиме для всієї британської сім'ї, і це стосується також Гібралтару. У Брюсселі сподіваються до кінця тижня владнати усі непорозуміння, адже вже в неділю зустрінуться лідери європейських країн, щоб узгодити умови розлучення Британії та ЄС. Я поки не можу сказати точно, як вирішити претензії Іспанії, але сподіваюся, що це питання буде закрито до неділі. Ми знаємо, наскільки складні дискусії щодо угоди з Брекзиту в самій Британії, але Німеччина проголосує за цей документ. На нього витрачено багато зусиль і було дуже складно, адже вихід із ЄС сам по собі складний. Крім Іспанії, жодна інша країна не висловлювала протесту проти умов розриву між Лондоном та Брюсселем. Втім, одного Мадрида вистачить, щоб цілком заблокувати процес Брекзиту. Для погодження угоди щодо виходу Британії з ЄС не потрібне одноголосне рішення всіх країн Євросоюзу. Вистачить кваліфікованої більшості, це 72%. Але у цьому питанні Брюссель надав Іспанії право вето. І Мадрид радо ним скористається, якщо його умови не виконають. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Навіщо італійська поліція знищила розкішні будинки на околиці Рима та як звучать популярні хіти з церковної дзвіниці? Про це та інше в нашому огляді. Популярні хіти на церковний лад. Унікальна дзвонарка працює у найвищій дзвіниці Нідерландів – у соборі міста Утрехта. Мало того, що Малгося Фієбіг жінка, що дивно для такої посади, вона ще й дуже творчо добирає репертуар для карильйона – інструмента, що створює мелодію з десятків дзвонів. У її виконанні можна почути не тільки релігійні твори, а й класику світової естради. Усе, що нажите, непосильним трудом. У Римі поліція знищила 8 маєтків мафіозі. Близько 30 років тому їх незаконно звели члени клану Касамоніка. У спецоперації брали участь 6 сотень силовиків. Спершу у вілах провели рейд, а тоді потрощили все будівельною технікою. Клан довго перебував у тіні, доки не влаштував помпезний похорон одному зі своїх хрещених батьків. Тоді вертоліт розсипав над Римом пелюстки троянд.
Бути чи не бути з рогами швейцарським коровам. У гірській країні готуються до референдуму за гідність худоби, де виборці мають визначити, чи стинати роги альпійським корівкам. Ця практика в Швейцарії дуже поширена, але жорстока і шкодить тваринам, наполягають фермери. Роги допомагають коровам у терморегуляції і у спілкуванні з особинами свого виду. Активісти пропонують винагороджувати фермерів, які бережуть роги худоби, виплатами по $200 на рік. Коли розмір має значення. Американські авіакомпанії запускають літаки з вузькими туалетами. У деяких лайнерах ширина вбиральні лише 61 сантиметр, що на 25 сантиметрів менше стандартного розміру. Така економія простору дозволяє втиснути в салон 6 додаткових крісел. Здивовані пасажири запустили в мережі флешмоб. Поширюють свої фото з міні-кабінок. Японія шукатиме воду на місяці. Учені розробляють апарат, що зможе доставити на Землю зразки місячного ґрунту. Відправити на супутник його планують через 4-5 років. Також науковці міркують над створенням міжнародної місячної станції. Бажання долучитися до проекту вже висловили 5 космічних агенцій, які входять у програму МКС. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі. We'll be right back.